Я хочу розказати вам ще одну історію. Сьогодні я кричала, просто зранку верещала. Побачила пост Юрія Смірнова. Оскільки судове засідання з обрання запобіжного заходу у Шуфричу проводило в закритому режимі, було цікаво дочекатися публікації тексту рішення. Отже, за версією слідства, фабула така. Не пізніше липня 2021 року агент ФСБ і заступник секретаря РНБО часів Януковича Сівкович залучив до підривної діяльності Шуфрича аж у липні 2021 року. Не пізніше. Ну от де-то в той період. Може, раніше? Завданням Шуфрича було дискредитувати українську владу в публічних виступах, а за інструкціями Сівковича подавати депутатські запити до правоохоронних органів з метою загострення суспільно-політичної ситуації в країні. Далі Юрій пише, звідки слідство взяло саме липень 2021 року? Чому от у липні стало понятно, що Шуфрич хоче займатися, точніше почав займатися підривною діяльністю? Річ у тім, що 9 липня 2021 року Шуфрич отримав текстовий файл з назвою «Заява про вчинення КПА-1 від Сівковича. Увага!» у месенджері Telegram. Через 2 дні Сівкович у тому ж Телеграмі перекинув Шуфричу текстовий файл з назвою «Справка о вивозі Ч в 2016 году» і копії закордонних паспортів співробітників Головного управління розвідки Міноборони. Очевидно, що мова йшла про Чауса. А потім свого часу в ЗМІ гуляла версія, що за вивозом Чаусу в Молдову стояло ГУР. Отже, основна версія слідства – у липні-серпні 2021 року Шуфрич виконував завдання агента ФСБ і намагався дискредитувати і домогтися звільнення окремих співробітників ГУР, розсилаючи депутатські запити та розповідаючи про погану владу на телеканалах Медведчука і Мураєва. От тільки це доказательство. У мене дві основні ремарки. А до липня 2021 року Шуфрич в публічних виступах взагалі не займався ніяким підривним діяльністю державних інститутів. Раджу слідству передивитися архівні записи телеканалу Медведчука. Знайдуть там багато агентів, які займалися тим самим, що Шуфрич. Реально, вам для того, щоб побачити системну підривну роботу Шуфрича, треба, блядь, 2 файла в Телеграмі про Чауса? Реально? А вот это? Мы должны сказать войне, а между кем эта война, мы это понимаем. Мы понимаем, какие силы стоят за разными сторонами, но мы понимаем, что эта война между украинцами. Вы сказали, что проводится ротация российских войск. Скажіть, будь ласка, ким встановлено, що це російські війська? Адже є спеціальна моніторингова місія ОБСЄ, яка працює, якщо не помиляюсь, з 15-го року. Вона жодного разу не підтвердила присутність саме російських військ. Слушай, как ты можешь разговаривать, защищать этот язык? Он же антинародный, этот украинский язык как? Ви можете подивитися повний ефір про Нестора Шуфрича з моїх нарізок, які я виклала 2 тижні тому, і переконатися, що підривної діяльності було так, і вся вона була на поверхні. Зокрема, вона була у. Зараз нічого розказувати не потрібно. Уже обличчя ворога, обличчя дійсно справжнє обличчя Росії, не закамуфльовано, воно видно всьому світу. Товариш адмірал, Пан, я я б пане сказала. адмірал, добре, пане адмірал, я вивчив вашу біографію, готуючись до нашої зустрічі. В грудні 2013 року указом президента Януковича ви отримали звання генерал-майора, і ви були заступником командуючого Чорноморським флотом по береговій охороні. Я помиляюсь чи ні? Да. Так. Не Чорноморського флоту, флот. Чорноморські сили. Добре. Тобто ви в Криму служили. Я правильно розумію? Да. Ви тільки що сказали, що ви готові захищати нас і захистите, і все буде гаразд, і ви готові, армія готова, все добре. Знаєте, що вам хочу сказати? Ну, не дай Боже, щоб ви захищали мою родину і українців, так як ви захистили Крим в 2014 році. Вибачте. Можеш не вибачатись. Ну, коротше, от, наприклад, головне, що Наташа Масайчук сьогодні в ефірі, от, ну, как би Шуфрича згадала. Тоже, а какие ваши доказательства, что он работал на русский мир? Даже не знаю, какие. Какие? В тому, що росіяни окупували Крим, винувати ми, тому що далі окупувати. Не тому, що Шуфрич стільки років ходив на свободі,
Чого шуфрічні сидіти до тепер? Ні, ні, які ваші доказательства, що це русський мір? Даже не знаю. Ну і зрештою, ідіть дивіться мій отой ефір, якщо ви його не бачили. Взагалі дивіться мої ефіри. Я ж спеціально вам тут показую якісь вирізки для того, щоб вам... Підіть, подивіться ефіри лютого 2022 року до 23 числа і після 23 теж. Там воно в мене кожен день, мене там так штормило, кльові ефіри були. Прям такий вайб хороший.